Салют, people, з вами Human, знову без світла, але ми все одно продовжимо робити для вас українськомовний контент. Ну і як завжди, у мене на сьогодні для вас ковточок смачної та корисної інформації. Так, це воно. На сьогодні, друзі, я вам розповім про нову екранізацію Warhammer та її головного актора майбутнього. Яким чином Україна отримає гроші від Росії? Вау! Подивимось, як ремейк Dead Space пішов на золото. Guerrilla Games тим часом підтвердила, що працює над онлайн-проєктом, присвячений Horizon. Також подивимося, яким чином сенатор США хоче прибрати неонацистський вміст у Steam. Ну і ще багато чого цікавого. Тож го дивитися, я створив. Останнім часом так, я розумію, що Генрі Кавіл достатньо часто знаходиться в нашому інфопросторі. Або ж мені так щастить, я його бачу дуже-дуже часто. Ну і скажу вам так, що все частіше новини про актора мені почали попадатися на очі саме з новин про його відмову від ролі Геральта. Ну, я маю на увазі адаптацію The Witcher від Netflix. А днями взагалі стало відомо, що до ролі Супермена він теж не повернеться через те, що DC хочуть піти у новому напрямку з персонажем Супермену. Однак тепер мережею шириться інформація, що актор зіграє в адаптації Warhammer 40 від Amazon. Тож зазначається, що Amazon отримала права на гру Warhammer 40 після кількох місяців перемовин. І це приведе нас до адаптації Всесвіту у фільми та серіали. А от Генрі Кавіл вже зазначений як головний актор та виконавчий продюсер майбутнього проєкту. До речі, у продюсуванні адаптації Кавілу допомагатимуть Енді Сміллі та Макс Біотріл з Games Workshop. Плюс над майбутніми адаптаціями працюватимуть Vertigo Entertainment та Amazon Studios. І наразі це все, що відомо про проєкт. Ну а сам же Генрі Кавіл славиться своєю любов'ю до Warhammer 40. Тож бачите, не тільки до World of Warcraft. І так, він славиться ще й любов'ю до Відьмака. Тож, давайте чесно, він просто геймер, як і ми. Плюс нещодавно у своєму інстаграмі актор поділився враженням від Total War Warhammer 3. Я процитую: 30 років я мріяв побачити всесвіт Warhammer у живій дії. Тепер, після 22 років досвіду роботи в цій індустрії, я нарешті відчуваю, що маю набір навичок і досвід, щоб втілити в життя кінематографічний всесвіт Warhammer. До речі, там же можна знайти фото та відео мініатюрних фігурок, які актор саме розмальовує. Ну що, друзі, як вам новина? Ви вважаєте, що це, прикольна тема екранізувати Ваху, ще й з Генрі Кавілом? Напишіть в коментарях. А от нещодавно в мережі з'явилася інформація про те, що українська геймдев-студія Jarvi Games залучила 3 мільйони інвестицій на розвиток своєї мобільної гри з відкритим світом Wise Online. І як розповів очільник компанії, юридично Jarvi Games розташована на Кіпрі, але головний офіс раніше працював у Харкові. Ну а після повномасштабного вторгнення розробники переїхали у Львів та у Варшаву. Сама ж гра являє собою щось в стилі GTA. Тобто виходить, що розробники вирішили зайняти ще досить вільну нішу мобільного геймінгу. Так, гра з відкритим світом, яка теоретично має вміщувати на сервері одночасно до 60 гравців, і вона була запущена вже в бета-тесті цього літа у Туреччині та Бразилії. Повноцінний же реліз студія планує на 23-й рік. Але все ж таки у вас є явно очевидне питання. То що ж там з інвестиціями, Human? А я розповім. Видання IN.ua провело невеличке розслідування і з'ясувало, що серед інвесторів є також російський фонд The Games Fund, заснований 2 вихідцями з геймдеву. Розказати про них можна багато чого, але гіперпосилання на Google чудово працюють. Однак, судячи з десятків англомовних статей, більшість описує цих двох як типових хороших русських. А вся хорошість розбивається об фразу про співчуття росіянам, які втратили роботу через санкції. Тобто вони, звісно ж, співчувають українців, яких вбивають ракетами, але ж росіяни не винні. Ну і всяка інша лобода в дусі лібералів. І парочка хороших русських ще в лютому втекли до Майамі. Ну і звичайно продовжують вести там свій бізнес. Проте, друзі, невідомо, чи працюють все ж таки вони в обхід санкцій. Тому що, спираючись на інформацію зі статті, то там відповідь на це запитання, обходять. Крім того, в статті ми знайшли фразу, що, далі цитую, The Games Fund радить російським розробникам та їхнім компаніям переїхати з Росії, якщо вони взагалі хочуть отримати будь-яке фінансування. Ну, ви відчуваєте цей дивний запах ліцемірства? Ні? Тобто вони радять не наводити порядок у своїй країні, а тікати в інші і там робити руський мір. З одного боку, є інвестиції в український геймдев, і це чудово. Це розвиває ігрову індустрію. З іншого боку, таке враження, що нас хочуть затягнути в цей інфопростір, що не все так однозначно, що деякі росіяни це наші друзі, що, ви розумієте ці наративи. Мені наразі процедура бачиться так, що взагалі зараз про росіян хоч щось говорити немає ніякого сенсу
в контексті ігрової індустрії. І просто там не повинно бути, як і в кіберспорті, так і в ігровій індустрії. Хочете з ними спілкуватися, поспілкуйтеся після війни, після перемоги України. А наразі це звичайні токсики, які або воюють з Україною, або відмовчуються, а це значить пасивно воюють з Україною, або просто повтікали. Я інших більше не бачу. Ну що ж, друзі, після 2 тижнів після релізу Need for Speed Unbound, відбулися дуже величезні зміни. Тобто в студії розробника Criterion відбулися зміни з точки зору штату. 5 ветеранів вирішили покинути компанію. Все почалося з виходу у відставку віце-президента та генерального менеджера Мета Вебстера, який, на хвилиночку, працював в студії понад 23 роки. Далі ж компанію покинув виконавчий продюсер Піт Лейк, який вперше прийшов до Criterion ще у далекому 96-му році. Ну а разом із ним звільнився старший технічний директор Андрій Шайрес, який працював близько 16 років. І ось тут ми шукали і подивилися, що в LinkedIn вказана саме локація Великобританії. А якщо подивитися інші соцмережі, то там порожняк, нічого нема. Тому чи є ця людина вихідцем з країни 404? Шкода, що Not Found все ж таки не про неї, але тим не менш, ми не можемо ніяк, ми не знаємо. Також після 17 років роботи пішов керівник відділу розробки Аван Макдейрман та керівник відділу контенту Стів Апхіл, у якого за плечима 10 років роботи в студії. Усі 5 розробників пішли з компанії для дослідження нових можливостей. Це офіційна причина. Чи вплинула на це розробка та реліз Need for Speed Unbound? Залишається загадкою. Крім того, Games Industry зазначив, що на роль виконавчого продюсера Need for Speed був призначений Charity Joy, який раніше брав участь у розробці EA Sports UFC, а старшим директором з розробки продуктів став Джеф Сміт, який раніше керував іграми Dirt і Grid у студії Codemasters. Свою ж думку про гру я висловив вже раніше у відосі-огляді на моєму ігроладному каналі Human Vast Кепські стріми, тож можете подивитися і побачити, що це взагалі за гра. Тож так, підписуйтесь та дивіться, але тільки після перегляду сьогоднішніх новин. Ну і тут я хочу трошечки вас фокус змінити з ігор на залізо, тобто на софту, а саме про AMD FSR 2.0. Він, до речі, став доступним ще в травні. Якщо говорити простим язиком, якщо ви в цій темі не дуже шарите, то ця функція дозволяє ваш FPS в іграх підняти, а графон трошечки підрізати. І от наразі вже інформація в чому тут актуальність? В тому, що більш ніж 100 ігр вже підтримують цей апскейлер. Але варто зазначити, що частина ігор ще недоступні для нас з вами, тобто для гравців. Тож тому йдеться саме про підтвердження підтримки. А от сукупна кількість підтверджених ігор за підтримкою 2 поколінь AMD FSR зараз перебуває на значенні 230 штук. І само собою це число не включає всі неофіційні імплементації, яких з кожним днем стає все більше і більше. А от Nvidia DLSS нещодавно підтвердив додавання технологій аж до 250 ігор. Водночас 3D Mark готує спеціальний тест для перевірки продуктивності відеокарт з AMD FSR 2.2. Ну а на цей момент Benchmark вже має тести для DLSS та XS, це від Intel технологія. Чуєте? Я теж не чую. І це добре, бо це вакуум. А отже, треба поговорити нам про мертвий космос. А що ви хотіли? Новини про цю гру йдуть майже кожен день з кожної праски. Тож, хто ми такі, щоб обходити даний матеріал? Так от днями EA та Motive Studio оголосили, що майбутній ремейк Dead Space пішов на золото, що означає завершення розробки. Сама ж гра розробляється на ігровому рушії Frostbite і планує залишитися вірною оригінальній грі, але з покращеним звуком, візуальним оформленням та геймплеєм. Тож на нас чекає високий рівень занурення, а також велика кількість деталей. І, до речі, серед деталей знайшлось дещо цікавеньке. Наприклад, нова система під назвою Оператор стресу, яка керує рівнем стресу гравця внаслідок постійної генерації випадкових подій. Ну і за словами розробників, оператор стресу визначає, за якими подіями гравець зіткнеться, а також те, як часто в яких точках це відбуватиметься. У системі наразі закладено понад 1200 унікальних подій та величезна кількість їх комбінацій. Зміна ж звуку чи освітлення, поява туману, пари чи ворогів – все це допомагає створити по-справжньому напружні ситуації. Крім того, видання IGN, яке регулярно робить відоси на тему оновлення мертвого космосу, знову викотило інфу. Цього разу вони показали, як створювали страшні моменти в катсценах. Проте, якщо не хочете спіймати спойлери, якщо це взагалі важливо в ремейку, то дивитися я вам не раджу. Тож, якщо що, щоб не заспойлерити, залишаю вам посилання в описі під відео. Захочете, подивитися і зробите висновки. Ну а ми чекаємо гру і її реліз 27 січня 2023 року для PlayStation 5, Xbox Series SX і, звичайно же, ПК.
Тим часом китайські розробники, інді-розробники Humble Moon продемонстрували нам свій геймплей гри. А саме майбутнього двовимірного сайт-скролера з елементами рогалику Oblivion Override. За сюжетом, дія гри відбувається в постапокаліптичному механічному світі в епоху роботів, в часи, коли людство вже перестало існувати. Тож вам доведеться допомогти експериментальному бойовому роботу Кримсону розкрити всі секрети загадкового коду Облівіона, тобто програми безпеки, створеної людьми, щоб зупинити небажану еволюцію штучного інтелекту. Ну це наче любов, смерть і роботи. Проте там були котики. Тож на своєму шляху ви зустрінете купу різноманітних супротивників, впоратись з якими допоможуть смертоносні навички героя та його вбивчий арсенал. Наразі ж можна записатися на закрите бета-тестування через спеціальний сервер Discord, ну і планується проведення додаткових бета-тестів. І як пишуть розробники, бета-тест буде англомовним, бо була в мене думка, що міг би бути і китайською. Ну перш ніж, друзі, ми з вами перейдемо до наступної новини, я хотів би подякувати абсолютно всім нашим патронам, спонсорам YouTube та донаторам. Тільки завдяки саме вашій підтримці, і я це буду говорити кожен ролик, навіть якщо задовбав. Тільки завдяки вам ми можемо працювати, викладати ролики свіженькими, гарненькими, смачненькими для вас тричі на тиждень мінімум. Або іноді й 4. Ну якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви хочете надалі отримувати такий контент, то, друзі, ті, хто тут вперше або вже давно, але ще не долучався, будь ласка, долучайтеся до нашого Patreon та спонсорства YouTube. Це не просто якісь там порожні слова. Це реально важливо. Бо інших джерел для того, щоб існувати, у нас немає. Тому будемо щиро вам вдячні, всі активні посилання в описі під відео. Тож, якщо ми вам дорогі і цінні, долучайтесь. Дякую. А нещодавно Amazon Games та Crystal Dynamics оголосили про те, що вони досягли угоди про створення наступної частини культової франшизи Tomb Raider. І згідно з заявою, Amazon Games видаватиме гру, а Crystal Dynamics виступить розробником. Тож нам обіцяють, що це буде найбільша та наймасштабніша гра Tomb Raider на сьогоднішні дні, і яка працюватиме на рушії Unreal Engine 5. Наразі ж гра знаходиться на ранній стадії розробки, і сказати щось в контексті дати релізу, на жаль, не можу нічого. Нова ж Tomb Raider буде сюжетною пригодою, яка розрахована на одного гравця, яка продовжує історію впевненої та багатогранної Лари Крофт. Плюс гра запропонує дослідження світу, дивовижні головоломки та різноманітні ворогів. Щодо сюжету, то наразі подробиць немає. Проте Amazon Games запевняє, що наступна Tomb Raider виведе оповідь на новий рівень і стане найбільшою і найширшою грою в серії. Ну а глава студії Crystal Dynamics Скотт Амос, він додає, що ще й найкращою. А от Blizzard наразі оголосила, що Кріс Медсен, а це в нас, увага, один із провідних авторів франшизи Warcraft, повернеться як творчий радник франшизи. Ну а роботу він почне, звичайно ж, з World of Warcraft. Громадяни Азероту з величезною радістю й оголошують, що Кріс Медсен приєднався до команди Warcraft як творчий радник. Спочатку Кріс займатиметься World of Warcraft, а потім його робота пошириться і на інші проєкти цієї франшизи. Загалом же Медсен почав працювати в компанії ще з 1994 року, як художник в оригінальний Warcraft, а згодом залучив свої таланти в інші ігри Blizzard. І, до речі, це саме він озвучив Орка Трала та був співпродюсером фільму Warcraft 2016. Ну і в тому ж році Медсен відправився на заслужений відпочинок, а в 2021-му попросив вибачення у соцмережах, коли з'явилась новина про переслідування та дискримінацію в Blizzard. І, до речі, друзі, нещодавно видавець Square Enix та Sony продемонстрували нам цікавенький трейлер, дуже гарний контент з приводу того, як буде працювати контролер геймпад DualSense у самій грі Forspoken. Це у нас такий рольовий бойовичок. На початку ролика нашу увагу звертають на адаптивні тригери, які забезпечуватимуть різний опір при використанні заклинань. Далі ж демонструють тактильну віддачу і її здатність передавати унікальні відчуття при пересуванні по воді та іншим поверхням. Потім показують динамік геймпада, через який можна буде почути слова союзника. Ну а на сам кінець компанія вирішила нагадати гравцям про попередні замовлення гри і унікальні бонуси за його оформлення. Тож, реліз Forspoken у нас відбудеться 24 січня 2023 року на ПК та PlayStation 5. Тим часом видання Vice пише, що сенатор від Нью-Гемпшира Мегі Хасан надіслала Valve листа, в якому засуджував величезну кількість образів переваги білої раси в створеному користувачами контенті та спільнотах. Тож вона звинуватила Steam та його власника Гейба Ньюела в поширенні на платформі груп неонацистів і білих расистів. У листі, адресованому Ньюелу, сенатор Хасан вказав на
екстремістські зображення в Steam і запитала Ньюела про політику модерації платформи. Екстремістська ідеологія в ігровій спільноті США, чесно кажучи, не є чимось таким новим. Якщо так покопатися, то групи Steam реально мають вже давно таку, скажімо, проблемку з прославленням білого націоналізму, а ще нацистів і навіть шкільних стрільців. І це я не про знак зодіаку. Видання зазначає, що шкільний стрілець Вільям Едвард Атчісон роками публікував російські повідомлення в Steam, перш ніж у 2017 році вбив 2 людей, а потім і себе. Тобто саме про це і каже сенатор, адже проблема расизму в США все ще є досить вагомою. У листі Хасан говориться, що вона знайшла групу, яка використовувала символи, пов'язані з Третім Рейхом, такі як фотографії та посилання на членів Вермахту або організації Waffen-SS. Ну і слід уточнити, що емблеми дивізії Waffen-SS, причетних до воєнних злочинів, у тому числі сумнозвісної першої танкової дивізії Лейбштандарт СС Адольфа Гітлера. Хасан додала аркуш, наповнений скріншотами деяких груп спільноти на профілів, які використовують ці зображення та назви. Ну а на момент написання цієї новини Valve ще не відповіла на запит. При цьому сенатор у своєму листі визначила крайній строк відповіді до 15 січня 2023 року. А тому ми в будь-якому разі почуємо відповідь Гейба. І якщо я вдруг забуду, то можете мені нагадати, тим паче ви можете мені нагадати не лише в коментарях у нас на YouTube, а ще й в Discord сервері. Там ми і поспілкуватися можемо, і проговорити якісь теми, знайти паті для катки, войс-чати, бла-бла-бла. Ви все це дуже добре знаєте, тож якщо що, долучайтесь до нашого українськомовного ком'юніті, взагалі просто до ком'юніті. Будемо там спілкуватися та грати разом. А нещодавно компанія Guerrilla Games, це хто у нас робить що? Horizon, правильно, і не тільки Horizon, звичайно ж. Так от вона завантажила 17 новеньких вакансій, які чітко вказують, що наступний проєкт, на який вони шукають співробітників, буде Horizon. Приєднуйтесь до Guerrilla в Амстердамі, де ми працюємо над розширенням світу Horizon. Ну і зазначається, що Guerrilla давно планувало розширити Horizon до рівня багатокористувацької гри. Раніше ігрові видання повідомляли, що кооператив спочатку планувався для першої гри Horizon, але врешті був скасований, щоб команда розробників могла зосередитися на інших частинах франшизи. Вони сказали, що Sony також хотіла включити кооператив в цьогорічний запис серії, тобто у Horizon Forbidden West. Але Guerrilla вирішив зберегти цю функцію для майбутнього проєкту, ну який, на їхню думку, буде або окремим додатковим онлайн-продуктом, або ще не анонсований Horizon 3. Ну а найближчий реліз по франшизі це в нас буде Horizon Call of the Mountain, до речі, яка виходить в той час, коли виходить PlayStation VR 2, і це в нас буде у лютому. Ну а перше ж доповнення до гри, DLC-шка Horizon Forbidden West Burning Shores, у нас виходить теж наступного року у квітні. А знаєте що, друзі? Давненько у нас з вами не було інформації з приводу Skyrim в космосі. Тож давайте подивимось. Bethesda опублікувала нове відео із серії Constellation Questions, яка розкриває додаткові подробиці про Starfield. Першим на запитання спільноти відповідав голова компанії та геймдизайнер Тодд Говард. А тепер слово дали провідному дизайнеру квестів Вільяму Шену, який свого часу працював над доповненням Far Harbor для Fallout 4. Тож, за словами розробників, сонячна система Starfield називається Old Neighborhood – старе сусідство. Тож ви зможете туди вирушити та дізнатися, що сталося із землею. І також для відвідування буде доступне перше поселення на Марсі – Сідонія. Ну і ви повинні розуміти, що на кожній планеті будуть райони та поселення з, ну, скажімо так, з випадковими зустрічами, які призведуть до невеликих сюжетних ліній та завдань. Ну а от приєднатися до фракції, друзі, ви зможете в будь-який час. Блокувань доступу до фракцій не буде. Ну, наприклад, як це було в Fallout 4. Система більше нагадує The Elder Scrolls Skyrim. І, до речі, від вибору та дій ваших саме залежатимуть подальші долі самих фракцій, а також деяких їхніх членів та лідерів. Також у Starfield будуть моменти, коли напарники зможуть спілкуватися з NPC замість гравця. І те, що вони скажуть, матиме певні наслідки. Тож не бісіть вашого компаньйону, бо він наробить стільки справ, що буде відповідати статусу мамкін переговорщик. Ну а на додаток до типових дій і можливостей партнера може бути доручити пілотування корабля. Ну а сам же реліз гри Starfield у нас запланований колись то там, в 23-му році на ПК та Xbox. Тим часом у своєму дебютному трейлері гри розробники зі студії Pulsatrix продемонстрували одну з локацій, яку досліджує гравець. В кадрі головний герой перебуває в каналізації, де на нього полює певна істота. Хоча розробники поки що не поділилися подробицями про сюжет гри. Проте вони уточнили, що створюють Project AIDA на рушії Unreal Engine 5. А судячи з першого трейлеру, то автори гри налаштовують графіку близько до фотореалістичної. Ну
і Pulsatrix наголосили, що представили в трейлері саме запис фрагмента геймплею, а не заздалегідь відрендерований ролик. І до речі, студія Pulsatrix відома також своїми survival-горором Phobia Send Dinf Nahoto, яка зараз у Steam коштує 379 гривень та має багато позитивних відгуків. А от коли ж відбудеться реліз гри Project Aida, наразі невідомо. Ну наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний, що ви додивились все до кінця, як завжди. Вимагаю від вас тепер тільки вподобайку, коментар та вашу активність. Ну з вами як завжди був Human, як завжди слава Україні, як завжди кайфової вам гри.